Повалені дерева, обірвані дроти та цілі озера дощової води. Від вчора в Черкасах вирує негода. Містом пронісся буревій. Пориви вітру сягали 20 метрів за секунду. Найбільше від стихії постраждало середмістя обласного центру. Там повалені десятки дерев. Одне з них на кілька годин заблокувало рух на центральному бульварі Шевченка. Величезна акація впала якраз поперек дороги, обірвавши тролейбусну лінію. Щойно негода вгамувалася, в місто вийшли бригади аварійної служби та ДСНС. Щоправда, для роботи мінлива погода виділила їм небагато часу. Під вечір небо над Черкасами знову затягнуло грозовими хмарами. За прогнозами синоптиків, негода вирватиме в місті до кінця тижня.